Добрий день. Управління патрульної поліції. Саме ви проїхали перехрестя на забороняючий сигнал світофора? Да, що тут? Тут документи? Є паспорт, документи, все. А що це за гроші? Деньги. А зачем тут деньги? Щоб штраф не виписували. Та за це кримінальна відповідальність, ви знаєте? За те, що ви мені пропонували неправомірну вигоду, я змушений визвати слідчу оперативну групу.